Доброго ранку всім, ми кажемо, ми вже спілкуємось, і я питаю в нашої гості те питання, яке мені наболіло за всі роки. Яке наболіло Михайло, але він не отримує на нього відповідь, адже з різних регіонів Індії наша гостя і пісня. І виконавець так цієї пісні. Знайомтеся, це Сикар Ананді, вона є студентка другого курсу медичного факультету Ужгородського національного університету, і вона приїхала до нас з Індії. А потім з Луганську, наскільки я знаю. Так, you have been studying in Luhansk before Ужгород. Yes. How do you say good morning in Indian? Indian tradition. Namaste. Namaste. Да. Namaste, кажемо вам. З величезним задоволенням готувати ми будемо лаваш, але кілька варіантів. Two different ways. What's the first way of doing this лаваш? Yes. Yes. First, we have to take that muka. Спочатку беремо муку. Я так розумію, лаваш ми будемо спочатку... You can put on this thing. Так, мусимо приховати, до речі, це традиційна сукня індійська. Ми її приховаємо під нашим фартушком, для того, аби не... Ми будемо робити лаваш, ну, не такий, як у нас вже є, а ми будемо його робити з нуля, скажімо так. І мені дуже цікаво, як це буде відбуватися, все. Let's start. What's next, yes. Don't worry, just like you're cooking it. Yes. Do whatever you like. Так, до речі, це та страва, яку зазвичай готують в Індії, в тому числі. Salt. Yes, we have some salt. Sorry. Це сіль? Yeah, сіль, так. Thank you. Very interesting. So, and some oil. Yes, we have some oil. Do we have some hot water here? Hot water? Yeah. Yes. Yes, we have it. Гаряча вода, олія і сіль. Я ніколи не могла відкрити цю крышечку. Давай, давайте допоможемо. Вона ніколи не виходить. Maybe you can tell us about your studying in Ужгород and in Lugansk. Why I'm why right here? Yes, yeah. Really? Yeah. The people here are so kind and lovable. And there is the same in Lugansk? No. Нам щойно зробили дуже великий комплімент, до речі, ужгородцям. How much oil do we need? A little bit. Трішечки олії, небагато. Отож, Сакар каже, що в Ужгороді дуже подобається, що люди тут дуже добрі. От, і... А коли ми запитали про Луганськ, одразу отримали одну коротеньку відповідь. Так, ні. Ну, я впевнений, що в Луганську теж є добрі люди, але, ну, можливо, кількість їх, ну, трішечки от в відсотках вона відрізняється. So, are you going to finish your education here in Ужгород? Yeah, I wish. Хай вже, вона мріє вже про те, аби закінчити тут своє навчання. Сикар, do you speak Russian or Ukrainian language? Much or not much? Ані говорило чин хорошо, чуть-чуть. Трішечки говорить російською мовою. Так. Я тримаю водичку. You have to add like exact amount. It should not be too much. Like it should be an exact amount. Ага. Має бути точна якась кількість. Така тобто... така сама, як і муки, я так розумію. Така ж сама. Ну, аби не вийшло занадто рідке і аби не вийшло занадто густе. Так, густе. So, do you cook usually like this normal for you? Yeah. Every day we used to make this. Окей. Okay. Кожного дня от вони готують ось таке. Супер. Thank you. Yeah. So what about you know, you have friends from India too that are studying here. What do they think about Ужгород? They were like this place was like heaven. we love actually. Then we have to Yes, yes, yes. Замішуємо тісто, а нам розповідають, що Ужгород як... Наче рай, так. Ну, спитав про те, що думають її друзі з Індії, які тут навчаються, які сюди переїхали, і от кажуть їм, що це як рай. You probably feel yourself closer to Europe. Yeah. You can see the traditions here. So, are the traditions in India are like very strong, you know, like most of people probably keep their traditions. Is this correct or? We have to keep our tradition. Ну, в Індії більшість людей все-таки тримає свої традиції, намагається їх дотримуватись.
One thing that we know about India is that you know, you believe that it's not the only thing we know about. Well, yeah, India. Not the only one, but one of them is about cows. You know that cows are you know, holy. Yeah. So yeah, is this holy. True? Like over all country? No, in India it's like for Hindus, especially for Hindus, it's traditional and we used to pray them. Like we should not kill them. We should not eat meat. Meat. What about milk? Milk, we can drink milk, but yeah. at least milk. I see. Я спитав про те, що ми знаємо про те, що в Індії корови дійсно вважаються священними, і вона каже, що так, вони є, але не для всієї Індії, а для окремої частини. Як вона називалась? Частина? Для окремої частини? Так, для окремої частини. Давайте okay. розповімо. І не можна вбивати корову, не можна споживати її м'ясо, але можна споживати молоко. So, you say you really like it in Novgorod. Do you have some problems here? Maybe something not very nice happened? No, everything's okay. Problem. Everything is so good. The university and our teachers, they were really, really good. Ну, каже навіть, що немає жодних проблем у них, і викладачі, і взагалі все. Everybody, we love to study here, actually. Everybody. Всім подобається навчатися саме тут. So, but why did you decided to study in Ukraine? It's because of my parents' wish. At first, my dad said, this is peaceful country. There will be no... nothing will be there and you can be safe. It is so safe for girls and all. Yeah. Зрозуміло. Ну, спитав про те, що чому вирішили взагалі навчатися в Україні, і каже, що це було рішення їхніх батьків, тому що вони вважали, що Україна дуже спокійна країна, тут нічого не загрожує, і їхня донька буде, ну, тут в безпеці почуватися. But do we understand right that you had to move from Luhansk to Uzhgorod only because of the war. Situation there? Yes. War, yeah. Uh-huh. So, what did your parents told you when they began to knew about the situation in Lugansk. They said, please come back. Ну, кажуть, що батьки, коли дізналися про ситуацію в Луганську, сказали, будь ласка, повертайся назад. And what did you tell to them? We said, till the bomb blast were happening there, we were like, okay, we can continue our studies. Even there in our university, the teacher said like, no, you can be here, nothing will happen like that. Mm-hmm. But after that, the bomb blast happened, so the next day everybody left, and our embassy also, they asked us to leave quickly. Yeah, but where did you go? From directly to Kyiv, and then we got a flight immediately. Yeah. Everybody we came. And from Kyiv you came to Uzhgorod, or? Yeah, we went to India and came back. Oh, I see. Зрозуміло. Тобто навчалися в Луганську і до першого бомбардування все було нормально, навіть викладачі казали, що все добре, ви можете тут залишатися, але от як тільки відбулося воно перше, ну, потрапила там якась бомба. Так, то і вперше і в посольстві, і всіх одразу забрали спочатку в Київ, потім з Києва. Is everything okay? No, actually I'm so nervous. I'm not getting it so well. Oh, no, don't worry. Relax. Don't worry. You'll be fine. No, it was like it should not be like this consistency. It will be like, what is wrong? Hot. Maybe you need to add more it's water. Not too hot. Not too hot water. Yeah, it's not too hot, and you should get it like so softly. It will be so soft. But now it is too soft. Okay. I see. You have to add the water in exact amount so that it will be okay. Ну що ж, у нас невеличка проблема, але ну, я не думаю, що це дуже страшно, ми все одно з вами смачно поїмо. Для того, щоб зробити такий лаваш, вода потрібна справді гаряча. Так, кріп, так, потрібен, тобто, щоб вона була дуже гарячою, і тоді воно буде трішечки інакшої консистенції. От. Воно буде м'якше, але зараз, ну, я думаю, що... You don't have to worry. Shall I make it once again? Well, no, we can continue with this or thing. Or if it's so bad, we can just take this one. And just fill it with some vegetables, I don't know. Yeah. But I think it's better to try with this one, maybe. No, actually, you know, I didn't add the exact amount of water. I was nervous, right? I don't know. So did you give it too much water? No,
no, I add less amount of water. Hereafter we can't add in this because it will become like sticky. Okay. Трошки і обов'язково вгадати з водою має бути правильна кількість, тому що уже от зараз, коли ми зробили тісто, додати води не можна. You will ask me to do this. No, that's fine. Okay. Я пропоную. Sorry, can I take this one? Yeah. Я пропоную проекспериментувати. Я зараз поставлю сковорідку. Я поставлю сковорідку, і ми все одно його підсмажимо. Це бублик. Roll it. To roll. I'll do this. To this. This will be just like... Можеш ставати сюди, ближче. Let's change. А ви з Михайлом тоді набирайте, нарізайте лаваш і от нарізайте всілякі овочі і курочку. Don't worry, come here. Okay, yeah. We can do, you know, something other. But this one, and I'll try to do something with it. Cheese or chicken or stuff like that. And she will try to make something with this. I don't know what's going on. I'm scared. Okay. I'm sorry. No, everything's okay. I don't love it so much. This is chicken. Okay. don't worry. Значить, ми будемо експериментувати і розважатися, чому б і ні. От я зараз зроблю такий паляничку. Так. Чому? Паляничку. Ми зараз дізнаємося, чи взяли б нашу Катю в індуси. Якщо в мене вийде паляничка, так? То візьмуть. Так, Михайло, сюди мені сковорідку. Давай. Чи взяли б в космонавти, а тебе чи візьмуть в індуси? А ти, Михайло, теж допомагаєш, що ж ти став? Так. А я буду спілкуватися. А, хитрий, давай мені трошки що? Олії. Олії, прошу. Так. Can you tell us something more about India? Like, you know, we know some stereotypes maybe. Yes, and something we cannot learn from books. Yes, and from TV. The country will be so beautiful. And in my state, we are having a sea and we'll go to enjoy the beach. Okay, is this far from Goa? It is. Far, but it is the end of India. See, this is very nice. Каже наша гостя, що вона проживає саме, от, якщо ви пам'ятаєте з мапи, то Індія, вона така от трикутнико подібна, і на самому кінці, там де Індійський океан, там і проживає наша гостя. І що дуже в неї там гарно. Так, дуже гарно, і там є море, і мабуть, там дуже тепло. It's very warm there, probably. Yeah. No snow. But is it okay about Ukraine? Yeah, we have snow here. Yeah. It's too cold. Каже наша гостя, що взимку тут дуже холодно, тому що в нас є сніг, трішки клімат відрізняється. But what about summer? Do you usually go back to India for summer holidays? Or? Yeah, sure. Yeah. Кажеш, наша гостя, що повертається зазвичай на літні канікули до Індії і перебуває там. Ну, вчора ми розповідали про млинці. От, і цікаво. Я що зроблю, я хочу з вами. Just having fun. Yeah. Ти можеш, я зробити. No, don't worry. You're welcome to our flat. We will make it to you. With me, two of my friends were there. One was from Zimbabwe, Africa. And one more was from Maldives. They'll be so cute. She's a best cook. Cool. We'll make together.